Вітаю вас, шановні пані та панове! Молочні вироби торгової марки «Довгань» – це якісні та корисні продукти за доступною ціною. «Довгань» – відома харчова марка, одна з лідерів по виробництву продовольчих товарів для виходців із Східної Європи в країнах Євросоюзу. Продукти та напої мають унікальний автентичний смак та високу якість, відповідають усім нормам та сертифікатам для продажу в Європі. Головний офіс компанії знаходиться в Німеччині, а виробництво у багатьох країнах світу. Окрім Німеччини, це Литва, Латвія, Болгарія та навіть Україна. За більш ніж 20 років роботи компанія здобула багато позитивних відгуків від клієнтів. Нагороди на міжнародних конкурсах та пошана від експортів в гастрономічній галузі. Молочна продукція «Довгань» представлена такими товарами. Сметана різною жирністю, кефір, айран, білий сир, копчений, плетений сир, косичка, згущене молоко з різними смаками. Серед них є навіть спеціальне для дітей. Молочні продукти не тільки смачні, а й корисні. Вони багаті на білок та нормалізують роботу кишечника. Тому дієтологи рекомендують їх вживати як дітям, так і дорослим. Обирайте, що забажаєте, та смакуйте із задоволенням. При замовленні товарів звертайте увагу на те, чи є серед них ті, які потребують доставки за умов холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.